Гарік Бірча. Українця. Вірш про війну. Я розумію, складно, брате. Я розумію, важко, сестри. Людські не повернути втрати. Не стримать сльози, плаче серце. Коли від вибухів шалених не знаєш, де себе подіти. Найжахливіше в цьому пеклі, що гинуть наші з вами діти. Чернігів, Суми та всі наші тримають армію ворожу. Ахтирка, Харків, Маріуполь. Пробачити? Та ні, не зможу. Поборемо безбожних спільно. У нас усіх одна дорога. Ми – українці, вільні й сильні. Разом, вперед, до перемоги. 19 березня 2022 року.